Ходимо до Москви, до Росії, а там на трасі в Ростовській області, яка служить головною транспортною артерією для російського угруповування в Україні. Небачений снігопад водії кажуть, траса стала Траса стала, утворився затор довжиною більшою ніж 50 кілометрів. Розгрести снігові кучугури поки що чомусь не можуть. Ну а чому не можуть у них там якась незмога до всього. Не можуть захопити Україну, яку здавалося б так легко захопити за 2-3 дні. Не можуть загасити великі пожежі, не можуть зупинити цвітіння бавовни у себе на своїй території. І ось зараз бачимо, дожилися до того, що. Навіть зі снігом не можуть впоратися, який, здавалося б, уже за е, тих кілька сотень років, які е, бачать перед собою росіяни, які проживають на території Росії вже кілька сотень років, е, мають звикнути до того.